То ананас, то яблоко раннее весеннее. Но это точно. Это сейчас вам показываю сорт клубники вебенил. Сейчас я на огороде уже один тазик вырвала, выбрала. Вот дождь пішов. Бачите, він на мій трохи попачкав. Будемо мить, вибирати. Вибираємо і робимо пастилу. Гляньте, яка красота. Клубника вибеніл. Очень вкусна, урожайна, як я вам і говорила. Крупна, плодна. Ну, що треба? Сісти возле куста. Це відкритий ґрунт, без ніякого поліва, без ніяких підкормок. Отаку от клубнику може вирости кожен із вас. Кожен із вас може. Так, як я вирощую на городі, можете вирости ви всі. От. От така клубничка, сорт вибенів. Середньо-поздній, ну, в цьому году всі сорта клубники, вони трошки здвинулися. Созрівання по срокам. От, гляньте, яка вона красива. А із перших, то такої було дуже багато. Це вже можна буде говорити, що кілька ще буде виборок. От є ще такі зелені, от такі світлі. І все, і клубники не буде. Що я з цієї клубники ділаю? Я її кушаю, я її заморожую. І в цьому году я ділаю дуже багато пастили. Пастилу ділаємо, комбінуємо з черешній. От. І чорна смородина у нас іде з вишні. Ділаємо пастилу. От бачите? Це зовсім друге діло. Отак сів коло кустика і пару кілограмчиків клубнички вибрав. Це може вирости кожен із вас. Взяв примір з господарства Хитрук Єлена. І буде на вашому приусадібному участку завжди сладка, ароматна життя. Це ціна саджанців копанки на з 20 августа 2023 року. Будемо реалізувати саджанці. Бронюйте. Саджанців багато не буде. Ціна копанки 15 гривень. Корчик. От вибеніла корчі вообще такого рижого цвіта. Корнева система, юбка крупна. Я показувала відео. Дивіться. Предыдущих лет. І... Если вам надо в стаканчиках, то работаем по предоплате. Оплачивайте, я вам сделаю в стаканчиках. Клубники много. Клубники много.